Отже, про ситуацію в Туреччині говоримо з власною кореспонденткою «Укрінформу» в Анкарі Ольгою Будник. Олю, вітаю. Епіцентр землетрусу був на півдні Туреччини за 700 кілометрів від вас. Скажіть, чи ви в Анкарі почули якісь поштовхи? Вітаю, Юлю. Скажу так, що в деяких районах Анкари відчували поштовхи, і навіть мої сусіди казали про те, що вони вчора, саме коли був денний землетрус о 13:24, відчули ті поштовхи. Наскільки був завантажений день вчора роботою, ви можете собі уявити, тому я сама поштовхів не відчула. Але ми підготувалися, вночі ми спали одягнені, мали біля себе документи, якийсь провіант, теплі речі на випадок того, якщо землетрус все-таки станеться. І скажу чесно, що морально ми стали, напевно, ближче до українців, які живуть в таких умовах очікування лиха вже рік. Тому надіюся, що найближчим часом перемога буде, і всі наслідки землетрусу подолаються, і ми знову заживемо спокійним життям всі разом і в Україні, і в Туреччині. Дуже сподіваємося на це. За останніми даними, в Туреччині загинули близько 3 тисяч людей. Скажіть, чи є якісь оцінки, наскільки ця цифра може змінитися? Загалом, станом на зараз, це 3432 людини вважаються загиблими, 21103 поранених і вже більше 8 тисяч врятованих. Насправді ця цифра негативна, трагічна цифра, може збільшуватися через те, що не всі завали ще розібрані, залишається дуже багато роботи. А з огляду на те, що час спливає і критичними для таких випадків землетрусів вважаються 72 перші години, коли є ще надія витягнути живими людей, цей час спливає і не дуже сприяють цьому погодні умови, скажімо, оскільки тут зима і спостерігається у східних областях так само зниження температур. Наприклад, у Малатії постійно йде сніг, що також заважає рятувально-пошуковій операції. Тому люди, які навіть вижили після землетрусу, але вони лишаються під завалами, можуть загинути від низьких температур і від зниження температури тіла критичної. А що відомо, чи вистачає місця в лікарнях для людей, яких рятують з-під завалів? Я читала, що навіть лежать люди прямо посеред лікарень, тому що не вистачає місць. Дуже велика кількість поранених, і місцеві лікарні переповнені, тому для полегшення ситуації було навіть організовано повітряний міст, задіяно 57 авіакоманд, які перевозять як на місце в район лиха потрібні матеріали і рятувальників, так само, як і забирають потерпілих. І також вже задіяно для евакуації потерпілих місцевий порт Іскандерун, попри те, що там була пожежа, з якою борються також рятувальники, і пожежа виникла внаслідок землетрусу, але вже виділено 10 кораблів, і один з них почав евакуацію постраждалих від землетрусу саме з районів лиха. Район лиха теж він дуже обширний, там 10 провінцій, і тому це займає часу. Навіть переміщення між портом і місцями, де надавалася перша допомога постраждалим, займає часу. Чи відомо, чи залучають міжнародних рятувальників, чи вистачає саме місцевих, щоб всіх спасти? Буквально за пару хвилин до нашого включення закінчився виступ і звернення президента Ердогана, який особисто координує операцію з порятунку і пошуку. Він сказав про те, що 70 країн та 14 міжнародних організацій запропонували і надають свою допомогу. І вже залучено на місце лиха з 65 країн більше 3 тисяч рятувальників. Іноземних рятувальників, які прибували з різних країн, першими прибули з Азербайджану 370 рятувальників. Також знаю, що прибули з Польщі 86. Вони прибувають із службовими собаками, які також беруть участь у рятувально-пошуковій операції. Тобто весь світ, і Україна також,
Ми всі підтримують Туреччину у цей такий трагічний, дуже непростий для держави час. Відомо, що зникло 27 українців. За останніми даними є інформація про 9 із них. Чи відомо щось ще про долю 18 наших співвітчизників? І чи є українці серед загиблих? Загалом ситуація наступна, що 27, 6 було знайдено, залишалися в списку 27 станом на ранок сьогодні, як повідомили в посольстві, потім МЗС цю цифру оголосив. І от буквально нещодавно посол України в Туреччині Василь Боднар повідомив про те, що знайшли ще 3 людей, які вийшли на зв'язок, тобто вже 9 українців знайдено. Відповідно, якщо 27 шукали, то 24 лишаються ще не знайденими. Робота триває, так само, як і робота в самій зоні лиха, але справа в тому, що це не обов'язково, вони можуть бути жертвами через те, через землетруси там немає електрики, немає опалення, немає тепла, і так само є проблеми з мобільним зв'язком. Будемо мати надію, що вони просто не мають можливості вийти на зв'язок. А що кажуть сейсмологи, чи очікуються якісь нові поштовхи найближчим часом? Так, сейсмологи попереджають про те, що поштовхи нові можливі. Ми знаємо, що перший землетрус силою 7,4, який потім згодом підвищили до 7,7 балів, стався рано вранці. Пізніше в обід стався ще один землетрус 7,6 балів, але вони, загалом ці два землетруси, супроводжувалися ще близько 300 автершоками. І це досить небезпечне явище. Чому? Тому що деякі будівлі руйнувалися не від основних поштовхів, а саме від автершоків, сила яких досягала більше 5 балів за шкалою Ріхтера. І тому сейсмологи радять, звичайно, при можливості покинути територію небезпечної зони, оскільки дуже можливими є повторення нових поштовхів. І європейські сейсмологи встановили, що зув тектонічних плит стався на 3 метри. Тобто, по їхнім даним, це досить такі великі зміни. До речі, от про ці жахливі кадри, як будинки складаються, які ми вже всі побачили. Чи правда, що місцеві експерти серед причин таких руйнацій, от масштабних, називають низьку якість житлової забудови? І чи були якісь заяви офіційні з цього приводу? Офіційних заяв поки з цього приводу не було. Чому? Тому що для того, щоб робити офіційні заяви, потрібно провести експертизу, дослідження і розслідування. Загалом, низький рівень забудови, напевно, так. Але, скажімо, що в Туреччині з 2000 року введено нові правила, коли кожна будівля, вона ще на проєкті, на етапі проєктування проходить перевірку саме у сейсмологів, у служби АФАТ. І так само вони проводять згодом перевірки експлуатації будівель. Не виключено, що ті будівлі, які побудовані були до 2000 року, вони тим новим вимогам не відповідають. І, скажімо, у загальній національній програмі турецькій по протидії землетрусам, вона і наслідкам землетрусів, вона передбачає, що основною проблемою є така хаотична урбанізація, яка була в країні в 1950-х роках, коли значно збільшилася частка міського населення. Тобто поступово ці будинки старі зносять, нові будують вже з відповідністю до нових правил і до нових вимог, захищені від землетрусів, але насправді у тих районах, у східних районах ще велика кількість таких забудов лишається. Але варто відзначити, що серед тих будинків, які сильно постраждали, є і нові, є навіть ті, які не мають більше 3 років, і також серед них є 2 лікарні. Тому що саме стало причиною таких руйнацій, таких трагічних наслідків і масштабних руйнувань, вже буде згодом оцінено і визначено. Я думаю, що офіційно ці результати обов'язково оголосять. Відстежувати ситуацію. Дякую, Олю.
Бережіть себе. Це була власна кореспондентка «Укрінформу» в Туреччині Ольга Будник.